На відшому майдані комунальники готують місце для головної ялинки Івано-Франківська. Посеред площі вони облаштували три поглиблення для встановлення новорічної конструкції. Основу комунальники залили бетонною сумішю, на відміну від попередніх років. Кажуть, така технологія убезпечить новорічну красуню міста від будь-яких капризів природи. Адже торік нічний буревій буквально повалив новорічну конструкцію додолу, обірвавши додаткові кріплення. Пригода трапилася посеред різдвяних свят. А от цьогорічну ялинку комунальники встановлять вже наступного тижня і розпочнуть прикрашати її святковими гірляндами, анонсує головний комунальник міста Михайло Смушак. Каже, вона матиме видовжену конусно-подібну форму, справжній святковий настрій в середмісті створюватиме оновлена новорічна ілюмінація. Її особливістю буде денна та нічна підсвітка. Коли ми його проектували, в технічні умови одразу було записано максимальний штормовий вітер, який може бути в нашому краї, це 120 км на відповідно 120 км, і так само силу вітру 500 паскалів заклали. Відповідно, воно буде мати як саме кріплення під основу ялинки, так само буде мати відповідні розтяжки опори, які будуть так само вже є забетоновані і будуть влаштовані найближчим часом, і де вони будуть так само кріпити ялинку тросом відповідним, відповідної так само потужної міцності.